Офіціянтка. Одна родина завітала до ресторану. Офіціантка спершу вислухала замовлення дорослих, потім звернулася до 7-річного хлопчика. «А ти що замовиш?» – запитала. Хлопчик обвів несміливим поглядом рідних і проказав: «Я хотів би булку з ковбасою». Не встигла офіціантка прийняти замовлення, як мати відрізала: «Ніякої там булки, прошу принесіть йому котлету з морквою і картопляне пюре». Та кельнерка знехтувала її слова, запитавши малого: «Булку з чим? З кетчупом чи, може, з гірчицею?» «З кетчупом». «Зараз принесу», – запевнила жінка і подалася до кухні. Члени родини сиділи, наче німі, приголомшені. А хлопчик поглянув на рідних, на кожного зокрема, відтак оголосив: «Та пані вірить, що я існую насправді. У наших оселях живуть люди, до яких ми ставимося ніби до меблів. Чимало людей прагнуть існувати насправді». Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.